Початок нового року для медиків Красноармійського пологового будинку пройшов як ніколи спокійно. Перший малюк 2015-го хлопчик з'явився на світ лише вночі 3 січня. Сьогодні під час виписки з медзакладу маленького Артема з мамою прийшли привітати представники міської влади, родичі та керівництво Красноармійської центральної районної лікарні. Для Аліни і Андрія Саїтових це перша дитина у сім'ї. Медикам довелося робити породіллі кесарів розтин, але сьогодні очі молодої 22-річної мами світяться радістю, коли вона розповідає про своє немовля. Синок родився 3 января в 3 часа ночі 25 минут. З весом 2900, рост 54 сантиметра. Роди пройшли, в принципі, успішно, слава Богу, все хорошо. Гордиться народженням сина і молодий тато. Я дуже радий, що мій син народився перший. Бабусі ж ледь стримували сльози від радості народження онука, який, приймаючи поздоровлення, весело угукав та з цікавістю роздивлявся присутніх. Емоції переповняли, не знала, кому дзвонити, куди біжати і що робити. Тому що перший внук – це щастя для всіх. Вже за доброю традицією батьків першого немовля від щирого серця поздоровувала виконуюча обов'язки Красноармійського міського голови Галина Гаврильченко та вручила подарунок – велику м'яку іграшку. Мы рады, и в этот раз мы нарушили традицию и подарили вместо, я говорю, детского инвентаря, мы подарили медведя, тоже символические. Мы хотим, чтобы у нас мужчины росли крепкими, сильными, вот такими здоровыми, надежной опорой, чтобы были для своих собственных родителей, ну, для нашего города и государства. Привітало сім'ю Саїтових і керівництво лікарні. Ми вас поздравляємо від всього колективу, від всього персоналу. Хотіли, щоб у вас була... Чтобы у нас было вам хорошо, комфортно, понравилось, и чтобы действительно вы пришли к нам еще раз. Спасибо большое. До речі, з початку року в Красноармійському пологовому будинку вже народилося 14 немовлят, серед них одна двійня. За прошедшие 9 дней Нового года в акушерском отделении Красноармейской ЦРБ родилось 14 деток, 6 мальчиков и 8 девочек. Все детки здоровые, находятся с мамой на совместном пребывании. 3 числа у нас родилась двойня, доношенная, мальчик и девочка, замечательная, сейчас уже с мамой. Не усі пологи проходили легко, було кілька кесаревих розтинів, але і медики, і батьки немовлят вірять, що дітки ростимуть здоровими і щасливими.